Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Пане Геннадію, я вітаю вас, добрий день. Доброго дня і слава Україні. Героям слава. Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, от якщо докладніше подивитися на цю ситуацію, що Росія робить, очікуючи можливого дозволу на далекобійність, як, наприклад, ось це перебазування літаків, і які фактичні можливості для цього взагалі існують? Як багато аеродромів, куди можна перебазувати, якщо літаків у Росії достатньо велика кількість, і вони намагаються їх відтягувати, то в цій смузі 300-кілометровій теж аеродромів, вочевидь, чимало. Тобто далі стає тісніше, вразити, можливо, їх навіть дронами стає легше. Ну, це така дуже загальна логіка. І мені, можливо, я вишуковую якісь для нас позитивні моменти в ситуації, яка складається, якими можна скористатися. Але я попрошу вас все ж таки сказати, чи ці позитиви взагалі наявні. Ну, позитиви є і мають бути, і ми завжди маємо робити все для того, вірити, що в наші Збройні Сили України і долучатися до допомоги Збройним Силам України, тоді настрій буде добрий. І кожна людина, яка допомагає Збройним силам України, має розуміти, що в кінці кінців має стати і прийти до нас перемога. І ми маємо все робити для того. І у людей буде добрий настрій. Щодо вашого запитання, хочу вам зазначити, що це називається вивід літаків з-під ураження, в російською мовою вивод і з-під удара. Є такий термін в них військовий, але ми маємо розуміти, що вони сьогодні вивели, а завтра прилетіли, залодували літаки і вилетіли на фронт. Тому що будь-хто з наших глядачів, слухачів може подивитися по Вікіпедії, якими літаками користуються росіяни для нанесення ударів по Збройним силам України, і подивитися тактико-технічну характеристику і яку відстань вони можуть прилетіти в ідеальних умовах. І ми зрозуміємо, що відстань 500 кілометрів від лінії фронта – це є велике питання, тому що в два кінці – це 1000 кілометрів. Для виконання такого польоту треба брати мінімум ПТБ, тобто підвісний паливний бак. Тоді це буде обмеження для корисного навантаження, яке в літаках в такого типу військових вважається озброєння. Тому, ви розумієте, скоріше за все відбувається наступне, що літаки-то відвели, але вони все одно тими аеродромами користуються, які наближені до лінії розмежування, до лінії фронту. І там певні роботи над ними виконуються, і вони летять далі. Тому я, на мою особисту думку, вважаю, що цілей не поменшало в той 300-кілометровій зоні. От роботи розвідки в рази, тому що реагування на інформацію про те, що з'явилася ціль, і до моменту знищення цілі має в рази зменшитися. Тоді за такі умови ці цілі будуть уражені. А якщо ми дізналися, що ціль є, а отримали, а можемо уразити через 3 дні, це таке, говоріть, не сильно заважаєте, тому що за 3 дні там той цілі може вже не бути, і скоріше всього її не буде. Головна річ, після того, як розвідка оприділила, що є ціль, час до ураження має бути мінімальний, я думаю, там до 1-2 години максимум. Угу. Скажіть, будь ласка, а взагалі от в таких умовах не перестає бути актуальним це рішення про далекобійність? Ви знаєте, багато цілей не буває. Стільки цілей є на ураження, хочу нагадати, з чого почали хаймарси. Хаймарси, коли з'явилися з дальністю польота там до 100 кілометрів, там ще трошки менше, почали виносити склади з БК. І це зламало російську логістику, і почалися перші в них нервові рухи, і вони почали відсовувати від лінії фронту логістику, і це призвело до відомих нам всім результатів. Кому невідомо, читайте
певні статті, ну, у вас буде інформація. Крім того всього, якщо буде ураження складів БК, елементів енергозабезпечення Росії, елементів енергозабезпечення спеціалізованих об'єктів Росії, ну, ви знаєте, і ще раз повторюся, ну, банальну річ скажу, що тих цілей є доста навіть в тій 300-кілометровій зоні. Ми маємо отримати дозвіл або погодження на їх ураження. Не єдиними аеродромами. І склади БК ніхто не відміняв. І ті склади БК, які знаходяться в 300-кілометровій зоні, вони будуть, росіяни будуть змушені відтягувати. А це логістика. Хто не розуміє, хочу позначити, що перші хаймерси почали виносити склади з БК, які були 20-25 кілометрів від лінії фронту. Росіяни відтягнули їх спочатку десь там 50-70, а потім більше 100 кілометрів. А це означає, що вантажівка, яка рухається середньою швидкістю 50 кілометрів на годину, за 2 години доїде до склада з БК, ще там буде годину, мінімум годину завантажуватись і ще 2 години повертатися. Робочого дня, робочий день закінчився. Я кажу, світовий день майже закінчився. Це означає не 3-4 ходки з БК до складу, який 20-25 кілометрів, а одна в день. І ми розуміємо, що в 3-4 рази на один автомобіль постачання БК зменшується або зменшився. То так само і з 300-кілометровими, тобто биття ракетами на 300 кілометрів. Цілі достатньо. Ми маємо отримати погодження лише від наших партнерів. Крапка. Пане Геннадію, а ось різні типи аеродромів. Можливо, тут є ще, ну, щось додаткове, на що військовим можна, треба звертати увагу, що, можливо, варто знати і загалом суспільству. Я так розумію, що є аеродроми, на яких можуть довго базуватися, там, утримуватися, ремонтуватися довго і так далі. Це можуть бути глибокі аеродроми. Але є якісь речі, як дозаправка, про що ви сказали, як, власне, завантаження БК, або що мусить здійснюватися на аеродромах поближче. От чи є такі цілі, ну, наприклад, там, не знаю, резервуари з пальним, вони, їх не приховаєш. Якщо іще боєкомплект можна розосередити в різних спорудах, то, ну, яку-небудь велику дуже цистерну із керосином, ну, вона, мабуть, помітна. Я хочу, знаєте, використовуючи туман війни, хочу зазначити, що наші військові тільки чекають дозволу. От ви там дайте дозвіл, а далі ми винесемо все, тому що в нас спеціально навчені хлопчики і дівчата працюють, Богу дякувати. Тому я на ваше некоротке запитання щодо того, чи є цілі. Цілі достатньо. Нам треба тільки, щоб наші партнери кивнули головою і винесемо так, аж, знаєте, вони будуть про бавовнятко, яке прилетіло бавовнятко в кожну російську оселю. І хай вони знають, і хай вони розуміють, що СВО прийшло до них додому. Так має бути. І ми маємо все для того робити, щоб так воно і відбулося. Тоді іще одна річ, про яку ніби не прийнято говорити дуже сильно вголос, ну, можливо, ви знайдете формулювання для того, аби і глядачам дати зрозуміти, водночас не відкрити зайвого. Це радіоелектронна боротьба. Із цим, я розумію, поступово в Україні теж є певні просування, є певні напрацювання і певні розробки, виробництво і постачання на передову. Більше того, зрідка з'являється інформація, в якихось інтерв'ю, в якихось коротких повідомленнях, що і українським ось цим підрозділам радіоелектронної боротьби вдається достатньо серйозно захищати різні об'єкти або різні зони фронтові, достатньо серйозно з ефективністю високою садити російські безпілотники. Як розвивається РЕБ? Чи є можливість іще форсувати, так би мовити, цей розвиток? І як ви оцінюєте нині їхню роботу? Ну, в комплексі працює система РЕБ і РЕР, радіоелектронна розвідка, і вони працюють в парі. Я вам хочу зазначити і сказати нашим глядачам, що певні фахівці, які працюють в цій галузі, мають високі наукові степені. Щоб ми всі розуміли рівень людей, які займаються тим питанням. Хочу зазначити і, по-перше, і по-друге, подякувати
всім людям, які дотичні до РЕР і РЕП, які роблять і виконують свою справу. Велика вам дяка за те, що і як ви робите, тому що ви найкращі. В нас досить потужні фахівці в цьому. На превеликий жаль, в нас вкотре хочу зазначити, на превеликий жаль, буксує держава, щоб розпрацьовані взірці техніки, тієї спеціалізованої техніки, впроваджувати виробництво і скоренько забезпечувати фронт. От вчора я, ну, як волонтер, представник нашої волонтерської групи, відправив на фронт РЕП, який працює на нові частоти, які росіяни дуже сильно пішли вниз. Починається, ну, тобто почався продукція цих РЕПів, але це виключно, скажімо так, волонтерська програма, і виходить, що волонтери, люди, які роблять все для перемоги, а не є, наприклад, там представниками Міністерства оборони України або інші речі, роблять для фронту більше, ніж деякі люди, які ходять на роботу в Міністерство оборони України. Тому що від нас є конкретний результат, а від роботи деяких офіцерів, від деяких людей, чільників, які би мали би робити все для того, все для перемоги. А, ну, знаєте, кажуть, колись казали, що протирають собі штани або спідниці. І от, на превеликий жаль, про це я можу стверджувати і можу, якщо буде потрібно, і довести свою правоту. Але це треба змінювати, щоб все більше і більше держава долучалася, держава в образі Міністерства оборони, там, спеціальних фахівців, долучалася до того, щоб поширити продукцію необхідного фронту обладнання. Тому що коли росіяни пішли на нижні частоти, я вже через півтора тижня були вже взірці випробувані на полігонах, і вже люди почали приступати до серійного виробництва. Спочатку, пане Геннадію, а от можна запитати просто для розуміння? Тут же я, наскільки для себе уявляю, важливий дуже швидкість реакції і водночас і масовість цього. Тобто ось ця робота з різними діапазонами радіочастот, постійна зміна їх. Як багато от є, там, не знаю, тиждень, два, місяць, от з'являється нова, ну, новий зразок там РЕБу, який працює в певному діапазоні. Як довго він залишається ефективним? Скільки є часу до того, коли доведеться вже його змінити і напрацьовувати щось нове? Я вам хочу зазначити, що до сьогоднішнього дня працюють і виробляються РЕБи на високі частоти, тому що росіяни використовують повний діапазон. Вони, знаєте як, спробували вниз піти, опа, мало тих РЕБів у нас. Потім через тиждень, два, три, чотири пішло знов на виробництво тих РЕБів. Армія отримує їх. Хто може дозволити собі через волонтерів придбати то все? І росіяни бачать, що ефективність використання РЕБів на нових частотах зменшується. Вони знов шукають шляхи. Прогали. Багато розповідали про дрони на оптиці. Так, вони в Китаї купують за 2000 доларів, а потім, назвавши російською назвою, продають Міністерству оборони за 17 тисяч доларів. Ну, красавчики, да, от за ті, за ту різницю, за ті 2% вони і живуть. Але щоб ми розуміли, це, Богу дякувати, не масово. Але я зайвий раз звертаюся до відповідальних людей в Міністерстві оборони, щоб трошки швидше рухалися. І, наприклад, ми, волонтери, швидко реагуємо на ті зміни. І дуже хотілося, щоб таким самим чином, щоб вони теж реагували, хоча б з коефіцієнтом 2. Максимум в два рази повільніше від нас. І це було б, і ми були б найкращі в світі, навіть в Україні. Пане Геннадію, а скажіть, будь ласка, ось ці розробки, нововпровадження, вони тільки для сухопутних військ використовуються? Чи, наприклад, авіація теж здатна доволі швидко адаптувати для себе ось такі засоби радіоелектронної боротьби, аби відганяти ракети? Ну, наша авіація використовує свої РЕБи, а далі йде туман війни, і, Богу дякувати, корисно, і ми маємо розуміти, що
певна кількість того, що запускають по нас росіяни, не долітає до тих місць, куди воно призначено, завдяки роботі наших офіцерів, фахівців, які працюють в відповідних установах, да, Генерального штабу і інших, і в військах, які і розробляють, і роблять все для того, щоб створити електромагнітну заваду. То так називається, да, електромагнітну заваду, яка впливає на певні системи ракет, шахедів і подібних речей, які не дає можливість влучити туди, куди воно заплановано. На превеликий жаль, хочу ще раз звернутися з цього приводу. Хочу звернутися до всіх слухачів і глядачів вашого каналу. Коли лунають сигнали повітряної тривоги, треба входити в укриття різні. Чому? Тому що будь-який повітряний об'єкт, який запущений росіянами, який попав під впливи РЕБ, може десь впасти або його можуть збити, а це вже неконтрольована річ, і треба бути дуже уважними, обережними. Краще всього захищайте себе, здоров'я своїх найближчих в відповідних місцях. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Це ваше життя і ваших близьких. Пане Геннадію, а співпраця із західними партнерами, от саме в цій галузі, чи тут у нас достатньо своїх розробок технологій, і це, умовно кажучи, доступніше в виробництві в Україні, ніж там ракети зенітні або ракети балістичні? Чи тут теж потрібна співпраця, і як західні країни, західний ринок в лапках, так скажемо, оцінює оцю українську роботу? Ну, по-перше, ви будете, знаєте, посміхатися. Мені тут перед початком програми прийшло повідомлення, що певними елементами наших зацікавлення одна з дуже розвинутих країн, яка робить майже все, ну, цього не робить, а чи є можливість там співпрацювати з вами, тому що ми зацікавлені в певних елементах. Так, в певних системах РЕБ у нас є досить серйозні, знаєте, такі прориви, якщо так можна говорити тепер про це. Крім того всього, щодо західних країн, ви розумієте, нам треба велику кількість високоточних приладів для налаштування, це все. І це виробники знаходяться, наприклад, в Західній Європі. Наприклад, такий, знаєте, відомий виробник, як Роде Шварц, наприклад. Хто розуміє, що це за фірма, які прилади робить, якого рівня? Це такі, знаєте, хай-хай леве з найвищої полки прилади, які допомагають і роблять це для того, щоб ми могли перевіряти свої вироби, достроювати їх і то все. Я просто скажу як приклад, не кажу, що конкретно це. Uh-huh. Я кажу, що було розуміння. От є машина Rolls-Royce, і почувши слово Rolls-Royce, ми розуміємо про якість і про то все. То так само, як я казав, є фірма Роде Шварц, люди розуміють, хто в темі, який рівень і класність цих таких приладів. Нам це потрібно, нам цього багато не буває. Нам вони особливо потрібні такого рівня прилади. Захід допомагає, але ви знаєте, дуже хотілося б, щоб наші спеціально навчені люди від справ перемовин на Заході трошки жвавіше би працювали. Тому що вони якось теж ходять на роботу, але дуже хотілося, щоб вони жвавіше працювали, щоб скоріше домовлялися з нашими партнерами про те, що є необхідно для виробництва військового, і крім того, і багато-багато інших питань. Uh-huh. Тому що, на превеликий жаль, я кажу, хочу ще раз сказати, як є приклад там з малокаліберною зенітною артилерією, коли звернулися до людей, які приймають рішення в Україні, вони сказали, що ні, дякуємо, нам це не потрібно, а виявляється, замовлення від військ протиповітряної оборони є на це, а тільки певні фахівці ні. Да? Ну, ствердили, що ні, нам це не потрібно. Для чого робляться такі нефахові речі, має з'ясовувати спеціально навчені хлопчики і дівчата, які вміють задавати правильні питання.
Пане Геннадію, і давайте продовжимо зараз спробою принаймні оцінити ресурси і перспективи налагодження виробництва, поповнення своїх запасів у ворога. Але почнемо іздалеку. Глава Кремля Володимир Путін наказав запустити у серійне виробництво літак, легкомоторний вантажний літак «Байкал». Це нова розробка, має замінити Ан-2, і вона коштує 5 мільйонів доларів. Про це пише «Дефенс-Експрес». Але за традицією, з новим проектом уже виникли проблеми. Сам літак ніхто не хоче купувати, бо він коштує майже 5 мільйонів доларів і дедалі більш дорожчає. Інфляція все ж таки існує. Є ще декілька проблем. Наприклад, кількість злітно-посадкових смуг для цих літаків недостатня. Ще одна проблема полягає в тому, що окупанти вирішили робити «Байкал» тільки з несертифікованим двигуном, який почнуть постачати тільки за 2 роки. Ось така конкретна історія. Не про військову справу, так, тут йдеться про польоти десь у глибинці між не дуже великими населеними пунктами, але таких польотів, вочевидь, потрібно доволі багато. Ан-2, знаменитий кукурузник, дійсно він експлуатувався дуже тривалий час і, вочевидь, продовжує експлуатуватися і до сьогодні. І його перевага якраз в тому, що на будь-яке поле може сісти, а от новіші розробки вже складніше їм із цим. Але зробити заміну виходить, не можуть. Виходить, надто дорого, з двигуном не лади, все це не так скоро, як хоче подати керівництво у своїх заявах. Ну, це така цивільна картинка, а от якщо дивитися на неї, що у військовому виробництві? От буквально нещодавно говорили, що Су-57 нові постачаються в російську армію. Чи є у них можливість виробляти? Ви розумієте, ви підняли таку низку питань, чому я не міг приховати свою посмішку, тому що я стверджувати буду, що в Росії побудувати цивільний літак рівня Ан-2, вони не після розпаду Радянського Союзу, вони не могли, не можуть і не зможуть зробити в майбутньому. Коли ви сказали, що Путін надав наказ, от і ви ту фразу казали, в мене, знаєте, там не вистачало в його наказі ще «я наказую зробити такий-то літак АТ-2», ну, в кінці. От, ну, я вам наказав, і всі такі: «Добре, будемо робити? Будемо, зробимо? Ні, чому? Тому що Росія літаки подібного рівня робити не зможе. Не може і не зможе. Вони не змогли зробити навчально-тренувальний літак, тому відновлювали виробництво для своїх льотних училищ літака Як-18Т. Вони зробили їх, і вони не можуть робити подібних речей з багатьох причин. Тому що вони все втратили, що в них було, втратили і виробництво, і фахівців, і вони цього створити не можуть. А все, що вони роблять, знаєте, треба в кінці сказати, допиляти напільником до відповідних розмірів. І це ця проблема, яка в Росії, як кажу, з 91-х років. Я як керівник авіаційної асоціації, ми почали робити міжнародні перельоти з 2003 року. 14 перельотів я зробив по території України і міжнародних перельотів. А росіяни на нас дивилися, і в них текла слюна. Вони не могли подібне там 14-16 літаків зібрати разом, щоб зробити перельот там 4-5 тисяч кілометрів. Не могли. І коли перший раз вони спромоглися там більше 10 років тому це зробити, за коротенький перельот в 2000 кілометрів в них було мінус 2 літака серед тих, які почали літати. Чому? Вони ж такі великі. Але я їм казав, то не так просто, як ви собі уявляєте. І вони цього не зробили. Щодо військової авіації і виробництва, зрозуміло, вони кидають туди безліч грошей, роблять все можливе. Так, заводи є, обладнання певне є, але комплектуючі, які за часів Радянського Союзу робилися в різних республіках, які зараз стали незалежними державами, в них нема. Вони спробували купувати по світу елементи, які їм необхідні. І що з того виходить? Вони для Су-34 придбали елементи французькі, да, з
спеціальними екранами, які проєкторами, які роблять проєкцію всіх параметрів польоту на лобове шкло. І що дійшло? Зараз французи наклали ембарго на це все. Вони там створили ліву фірму в Казахстані з одним хлопчиком 98-го чи 9-го року народження, але французи вже про це написали 3 дні тому велику статтю. І що далі? Вони з того переліку приладів, які використовували на цих сучасних літаках, замінили один, якщо я не помиляюся, по пам'яті кажу. І що, а що далі? Отих французьких нема, і ця велика на Росія, що буде робити далі? А в неї нема того. От МС-21 літак, вони використовували так зване вугілля, тобто спеціальну тканину для виробництва центроплана і крил. А коли Японія і Америка наклала ембарго на до поставки тих елементів в Росію, в них лишилося пару крил, які вони робили ще з американських і японських матеріалів. І все, ми замінимо своїм. Замінили. Нема питань, замінили. Тільки вага цього вироба зросла в рази. А це означає, що комерційне навантаження зменшилося цього літака, власне, на цю вагу. І проєкт МС-21 ну, стоїть крапка. Хоча вони надувають губи і говорять, що... Пане Геннадію, ну, тут ми поставимо не крапку, а можливо 3 крапки. Я дуже сподіваюся, що ми продовжимо цю розмову і скоро зустрінемося в ефірі знову. Дякую вам сьогодні. Геннадій Хазан на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Дякую вам.